сьогодні зустрітися з вами, аби я трошки вам передав енергетики життя, що дуже є важливо. Бо коли людина жива і коли серце б'ється, вона тоді на цьому світі може все зробити абсолютно легко перескочити. Правда? Тільки енергетично, коли є бажання. От коли є бажання, і навіть через невдачі якісь, переступаючи, ідеш до якоїсь мети, вдасться це, не вдасться, це ще знак великого запитання. Але йти до неї обов'язково треба і... Не дарма нам кажуть, що віра помирає останньою. Але віра, вона те, що тримає нас в світі. Сусід мій, я неправильно його тримаю, цей мікрофон, то він пропадає весь час. Я вже його так от, як естет тримати. Сусід мій в Києві, я живу коло Києва, Іван Малкович. Іван Малкович, який має видавництво «Баба Галамага», знаний, ви ці книжки тримали, неймовірно гарний, він Санськосівського району, з Середнього Березова. І от Іван Малкович, ми так поруч з ним живемо, в нас поселився кріт. І такий противний цей кріт. Оце до нього переповзає, і так зранку ти тільки покосив траву, вже терикони. Вже він зробив там землю, все. Жінка каже, все, забирай, давай підсипай тепер під троянди, псує оцю траву кошену. І я так потихеньку починав ненавидіти оцього крота, бо ти маєш купу роботи, а тут цей кріт тобі просто печінки виїдає. І такий він, знаєте, такий, ну, трикон, шахтар такий, зараз, от це копається і копається, копається. І Малкович замовив фірму, приїхала фірма, зняла ґрунт, постелила сітку знизу, потім ґрунтом застелила, траву посіяла, і він же через сітку не може пролізти, а у мене наша альпійська трава гуцульська. Думаю, ні, я сітку не буду робити, хай реє. Але треба ж боротися з ним. Пішов в епіцентр, купив пікалки, там потім якусь гнилу рибу туди кидав, водою його карбід туди давав, але жінка мені каже, що це не можна робити, бо ми діти виздихують, наче на подвір'ї, що цей карбід буде. Коротше, я з ним борюся, ніяк не виходить. Тут мій товариш каже, а я з Франції привіз такий ящичок невеличкий, який кротобід, б'є кротів. Я кажу, так дай мені хоч на пару днів, щоб цього крота піймати. Він каже, добре, там якось мікрохвилі якісь там попадають, стріла там, ну коротше. Щось там придумали для війни з кротами. І тут Господь Бог мені дає думку. Хто на чиїй території живе? Кріт. Нас 100% впевнений, що я живу на його території. Я на 100% впевнений, що він живе на моїй території. І коли думка мені ця посіла в мою голову, я зрозумів, що для рівноваги, для освоєння розуму, серце тоді знаходить підтвердження того, що я таке саме створіння, як і той кріт. І коли мені ця думка прийшла в голову, я внутрішньо заспокоївся. І тепер я розумію, що моя земля найкраща, бо там черв'ячки є, кріт живе. Я внутрішньо знайшов багато аргументів для того, що не треба нищити довкола нічого, треба просто з ним навчитися співжити і все. Але співжиття є, коли ти дружиш з цією коробочкою своєю. І тому це дуже важливо, щоб ми в житті завжди знаходили ті моменти, які б давали нам велику радість спілкування. Ви зараз є в тому віці, в переважній більшості, де у вас величезна кількість друзів. Пам'ятайте про те, що ви, набираючи оберти в роках, вам буде там 40, дай Бог, прожити, 50, потім будуть інші цифри. До друзів тих, які ви з юності мали, їх почне все менше і менше бути біля вас. Почнеться природній відсів. І ті, хто будуть з вами йти по житті потім, вони будуть з'являтися в різний час вашого життя. Ті, хто будуть вам найрідніші. І тому то дуже важливо, щоб ви оці речі, які зав'язують товариськість, цінували сьогодні. Ваш вуз сприяє цьому. І дуже важливо, що ви робите ту справу, яку в нас в Україні, в нашій державі не робить ніхто. Тому то за вами величезне майбутнє.